Вже більше половини населення Полтавської області вакциновано двома дозами вакцини. І саме тому тут не така велика кількість і швидкість захворювання, як в інших регіонах, які вже попадають в красну зону. Сподіваюся, що цей приклад дасть розуміння нашому населенню, що все ж таки треба вакцинуватися, адже це простий і зрозумілий приклад, але люди йдуть далі вакцинуватися, і це вірно, тому що це допомагає у боротьбі з пандемією в Україні, і це особисте здоров'я кожного громадянина. Відвідали також будівництво приймального відділення, останнього, яке не було добудовано, зараз добудовується, пообіцяли, що через місяць буде готове, сподіваюся, що так і буде. Також заїхали до краєзнавчого музею,